Учасники віком від 6 до 25 років змагалися у 4 номінаціях – вокал, хореографія, інструментальна музика та театральна майстерність. Аліна Лесів з села Українка обрала саксофон. Він мені подобається. У мене дідусь музикант. Він дуже хотів, щоб я грала на саксофоні. У нього мрія, щоб я вступила в музикальне училище. Він ще зараз дуже хоче, щоб я поступила туди. Концерти відбіркового туру вже відбулися у Воскресенському та Первомайському. Після Шевченкового підбиватимуть підсумки. Єва Переяслав та Діана Дудка приїхали з села Луперове та беруть участь у фестивалі вперше. Ми займаємося акробатикою цирковою, гімнастикою. Циркова майстерня Ольжича. Роман Шкуренко неодноразово був учасником «Золотого паростка». По-перше, це дуже велика кількість учасників, дуже велика кількість сел, які участвують. І саме це мене вразило. Масштабність цього конкурсу мене вразила дуже. Рік від року фестиваль набирає обертів, говорить організатор Надія Іванова. Ми вже фестиваль проводимо вчетверте, і я кожного року радію, що з'являються нові зірки, і ті, хто вже показував себе, мають розвиток, вони зростають не тільки фізично, а зростають в своєму таланті, зростають в своєму професіоналізмі, і це дуже-дуже добре. Ці творчі змагання набирають популярності як серед дітей, так і їх наставників. Самий улюблений наш конкурс. Ми дуже багато подорожуємо, нас запрошують дуже багаті місця, де ми приймаємо участь, але це наш самий улюблений конкурс. Скажу чому. Тому що діти завжди раді дарувати радість людям, просто виступити для себе. А помимо цього, дякуючи Надії Валеріївні, ми мали змогу побувати в багатьох місцях. Ми були і в Очакові, були і в Ольвії, де хтось з дітей були на Золотій Підкові, це коніферма. То ми дуже задоволені. Помимо того, ми ще отримуємо солодкі подарунки і морозиво, да, різні десерти. Організатори ставлять собі за мету залучити до творчості якомога більше дітей і молоді. Основна ідея мобілізувати і показати, що не тільки великі села, не тільки, а всі можуть займатися, можуть розвиватися, мають надію, мають на те, щоб показати свою творчість, свої надбання. Черговий етап конкурсу «Золотий паросток» для мешканців села Шевченкового Вітовського району співпав із відродженням Палацу культури, який за 50 років свого існування не знав настільки масштабного ремонту. Кошти на відновлення палацу знайшлися тільки після того, як у Шевченково ми створили об'єднану територіальну громаду. Наш будинок культури, палац культури він вважається, він опалюється в зимовий період. Ось зробили в цьому році ми санвузол для того, щоб для зручності не тільки для наших мешканців було, а для таких ось фестивалів районних і обласного рівня, інших рівнів. Ось і тепер сподіваємося, що в цьому році нам вдасться закінчити усі роботи, він буде виглядати дуже перспективно, дуже привабливо. Далі на кращих учасників «Золотого паростка» чекає сцена Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Там 5 червня відбудеться гала-концерт. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.